Друзі, вітаю вас! Це хлопці з нуля. В реабілітаційному центрі нова зміна знайшла нову забавку. Хлопці отримали металошукач і тепер шукають по полях, по лісах якісь цінні речі. Це дуже приємно, це якось заспокоює нервову систему і таке азартне відчуття, коли ти не знаєш, чому воно починає піщати, там якось волати, квакати, нявкати. І ти розумієш, коли такий звук видається штука, ти розумієш, що там під землею щось, якийсь скарб. А вже знайшли кілька монет, знайшли навіть відзнаку переможець соцзмагання за 1974 рік. Отже, хлопці шукають далі, сподіваються знайти якісь золоті монети, срібні, а може якийсь клад знайти. А чому б ні? Ну, якісь клади десь є. А так є металошукач, і поки люди реабілітуються, відпочивають від нуля, чому б не знайти клад? Це було б цікаво.